Співачка Рія у власний день народження презентувала дебютний альбом та відіграла перший повноцінний сольний концерт. Я мріяла про цей день буквально рік, тому що я хотіла, щоб була велика тусовка, було багато людей, і ідеально, якби це була моя музика. І ми вирішили, чому би ні. І альбом також змістили саме на цей день, на цю дату, і презентувати і альбом, і мене, і мій день народження, і такий сьогодні день бінго. Дебютна платівка «Ейфорія» складається з 10 авторських пісень. Кожна з них пов'язана з певним етапом у житті дівчини. На створення альбому Рії знадобилось більше 2 років. В альбомі зібрані пісні як і ліричні, так і драйвові. І це все якби палітра емоцій. Про чогось такого класного, драйвового, або емоційно-смислового, або чогось такого прямо про любов-любов. І для мене це все «Ейфорія» того самого класного життя, щастя. Проте з-поміж усіх пісень дійсно символічною для артистки залишається дебютна композиція «Не боюсь». Це пісня перша моя ластівка, з якою я вийшла на велику сцену. Тобто все, що перше, воно особливо не забувається, вона якби моя така от чадо, старше, з яким мене всі могли ідентифікувати. Також Рія зізнається, що на створення власного матеріалу її надихає творчість гурту «The Hard Kiss». Я сподіваюся, що десь колись, можливо, ми познайомимось і будемо якось щось разом. Одразу після презентації дебютного альбому Рія починає роботу над 2 платівкою. А найближчим часом виконавиця потішить прихильників свіжим кліпом.